12 листопада цього року спільно з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй ми провели круглий стіл, в якому взяли участь омбудсмени з країн-членів СНД. Маю зазначити, що цей круглий стіл дозволив нам професійно обговорити ті виклики, які нас чекають на шляху захисту прав людини, ті спільні вимоги, які ставлять до нас громадяни наших держав, і, власне, ті проблеми, які зустрічаються на шляху захисту прав людини в наших державах.